доброго дня. Слухаємо вас, так. Рясних Божих благословінь всім працівникам радіо, і низенькій, і уклінній. Бо якби не радіо, я не знаю, що б зі мною вже було, і де б я була, я завжди так повторяю, якби не ти, Господи, не світло радіо Еммануїл, де б я була. Чудним чином я, тікаючи від реклами, просто повернула ручку приймача. Готуючись, свят вечір, святу вечерю, на руках маленький внучок, хворий, кашель, не дихає дитина, очі позакисали, він коні цвіту, діти покинули і пішли собі у компанії. І я якраз, Ірина Білова-Смош, я прямо як ото серце моє, душа моя, як губка, зібрала в себе всі ті слова. І коли я погодувала дитину вже після вечері, і тими словами, переді мною ікона, я православний храм хожу, але це невеликий гріх, тому що я визнаю Ісуса Христа своїм Господом Богом живим, своїм Спасителем і Купителем. І колись один священик сказав, що на колінах лучше Господа віддай, так, такі слова були, і я завжди... Просто от манера моя така, я інакше не можу. Я дякую, стаючи вранці, за промінчик сонця, за те, що я дихаю, за те, що б'ється моє серце. І в той вечір, ще вночі, я погодувала дитинку, і тими словами від Ірини, я просила, молила Бога, стаючи вранці, дитина зовсім-зовсім має здоровий вид. Просто ще чуть-чуть було дихання важкувати. Я спасена через радіо, я партнер скромний, я завжди кажу, от якби більше, то ще є більше, але може Господь пошле нам такі можливості. І хочу сказати, тричі я вже спасена Богом від дочасної смерті. Один раз чуть не зробила гріх, і було б це дуже недобре для моїх дітей. Я єдина спасена в своїй сім'ї. Ні діти мої, ні зять не приймають нічого того, що я несу іншим людям. Я вже десятки приймачів купила. Тут спас черговий раз, бо я надумала самогубство. Дуже каюся перед Богом і ще, мабуть, буду довго стояти на колінцях. Мені Господь через друковане слово, їдучи в дорозі, в електричці, купивши газету, відкриває стаття. Що таке самогубство? При повторній поїздці друге продовження душі самовбивць Царства Небесного не наслідують. Мене просто волосся стало дибом, чесно вам скажу. Ходила на сповідь, молюся, співаю християнські пісні, і в мене дуже велике прохання, якщо це можливо. Колись в радянські часи розучували пісні. І от звучала пісня, потім йшов текст повільно, і потім ще раз повтор. То ви не уявляєте, яка це радість. Я працюю, в мене маленький клочок землі. Я працюю на тій земельці, в мене очі до неба і руки до неба. І я дякую за ті благословіння, що іноді при моїх діагнозах травма коліна вже другий рік, нічого не приймаючи. Бог мені дарував зцілення, бо коли я МРТ зробила, і лікар, травматолог, хірург взяв в руки моє МРТ, він сказав, ви що, вам же треба операцію, там шунтірна, а я показую на небо. Кажу, там мій Господь, там мій лікар і цілитель. Там мій спаситель, викупитель і хазяїн мого серця, душі, духа, тіла. Я маю 10 зцілень в тілі і в організмі. І я настільки вдячна всім вам. Я уявляю, які перешкоди, скільки вам доводиться переживати всього того. Ми будемо підтримувати, хто вже знайшов таким чином це радіо.